ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Всіх обласних воєнкомів, окрім Одеського, його щойно призначили. Кажуть, він нормальний, типу, звільняють і на фронт, пише Павло Поламарчук. Далі в оригіналі. Навіть львівського депутата від провладної партії. При цьому жодного механізму розжалування офіцерів урядові штурмовики немає, оскільки відсутня військова юстиція, як явище. Тож ці гондони, що намародерили на війні, правнукам на життя за кордоном до 10-го коліна будуть і далі шарітися десь по тилах і мутить гешефти. За результатами карних справ не відповідатимуть, оскільки норма закону дозволяє уникнути покарання внаслідок мобілізації, оскільки ефективно гарантувати дії норм закону і законність у тотально гнилій радянській системі, примусу і насилля, а не мотивації та HR неможливо, тож, скоріш за все, закінчиться черговим піаром. Тому що воєнком міста Южне на Одещині до цього часу ні на яку передову поки не поїхав, наприклад, кажуть, в процесі. Окрім того, за підсумками засідання, жодних наслідків на адресу одного відомого командування, що як мінімум півтора роки мовчки спостерігало за, цитата, «загрозами національній безпеці та підривом довіри до державних інституцій». Чому так? Чому СБУ бездіяло і не помічало, наприклад, 100% ОВАТПИКа і фаната Путіна Борисова на посаді у стратегічній області? Може тому, що у нього син в СБУ, а може тому, що Борис відвозив куди треба більшу частину від того, що прийшло на крипту і віллу в Іспанії, а собі лише десь 5%. Багато питань без відповідей, але не про це, про багатостраждальне ВЛК. Наскільки я зрозумів, зі слів президента, за ВЛК нарешті візьмуться, але тільки в частині покращення ВЛК для поранених та травмованих, що вже дуже добре, тому що поранений військовий не має їхати на ППД в частину із шпиталю і назад бути листоношею для своїх довідок. Він має реабілітуватися і лікуватися. Не пройшло і півроку, як Масі Найм, інші військові б'ють усі набати, що система майже наскрізь бездушна, корупційна і гнила. Ані пройшло. А як щодо ВЛК для військовослужбовців із хронічними патологіями, що роблять неможливою військову службу? ІСБК плюс туберкульозом, що по півроку не виліковується з причини переривання лікування через підозру командирів, що військовий симулює та ухиляється? Як щодо випадків, коли з онкологією треба довести ситуацію до четвертої стадії метастазуванням, щоб військового нарешті звільнили, він отримав шанс на лікування за кордоном? Інші випадки з гіастомою хлопця не звільняли. То може системно подумати, як захистити право військового на здоров'я і життя перед командуванням, що не має добрих намірів, але може мати корупційні та особисті. Далі, то з цією негласною вказівкою не звільняти з військової служби не заважають на реальні причини втрати здоров'я. Також буде покінчено. В кожному шпиталі КМС вам розкажуть, як лікарів, що фіксують явні ознаки захворювання чи стану за статтею А, розкладу хвороби непридатний, наполегливо просять змінити на статтю Б, обмежено придатний, що військових, що мають по 6 статей Б і В, і реально не можуть виконувати жодних обов'язків, окрім як може, хіба кабінетно штабних не переводять і не звільняють навіть при погодженні і бажанні, тому що толку з них ніякого, командирів. Що військових із кістками, що не зрослися із значними пошкодженнями ОРА, що не дозволяють нести службу з хронічними тяжкими алкогольними та наркотичними залежностями, не звільняють, а визнають ОП. Тримають баластом у ротах резерву, може час для системних рішень, а не тушіння пожеж. Ну і головне, може нарешті час нести зміни в 402 наказ, оновити його відповідно до реалій воюючої країни, але виконувати, прибрати звідти всі давно застарілі, головне, корупціогенні норми, непридатність або обмежена придатність визначається індивідуально та інші, і змусити вертикаль його виконувати на етапі мобілізаційної ВЛК також, щоб перестали мобілізовувати хоча б з активним туберкульозом, маніфестними гемотрансфузійними інфекціями, гемофілією, тяжкими серцевими та нирковими патологіями, обтяженим діабетом та головне з розладами mental health. Щоб це не призводило до трагедії, як у Ширяєве, де голова ВЛК і лікар-психіатра Колон Тай, що визнали придатним Бориса Глушака, який через день помер у військовій частині від епілепсії, другий день ходить щаслива, тому що по всім справам проходить виключно як свідок, непокаране зло зростає. Якщо не буде системних змін, нас очікують нові трагедії та скалічені життя військових через угроблене здоров'я, і далеко ходити не потрібно. У міській клінічній лікарні номер 4 за даних обставин помер боєць 95-ї ОДШБР із позивним «Фізрук». За словами друзів військового, його побила охорона шпиталю та кинула поряд із медустановою. Вадим із позивним «Фізрук» із 95-ї ОДШБР був доставлений на лікування до лікарні номер 4 у Соломінському районі Києва ще 30 червня. З незрозумілих причин охорона медустанови його побила та кинула поряд на вулиці. За деякими припущеннями,
дорученням у Вадима міг статися напад ПТСР або гострий стресовий розлад. Лікарі коментували, що пацієнт був п'яний, агресивний, бився головою об стіну. На вулиці боєць у важкому стані провів майже 4 години, ніхто не надав йому допомоги. Його побратим безуспішно закликав працівників лікарні виконати свої обов'язки та допомогти пораненому, але ці відмовилися. Тоді він був змушений викликати машину швидкої допомоги з іншого медзакладу, і тільки після цього Вадима занесли до приміщення лікарні номер 4, замість того, щоб відправити у відділення реанімації, просто прив'язали його до ліжка. Через 16 годин лікарі офіційно повідомили про раптову смерть. За словами друзів бійця, про тілесні ушкодження на тілі загиблого замовчують не лише лікарі цієї лікарні, а й слідчі. Ймовірно, щоб зам'яти справу. Побили до втрати свідомості, віднесли до палати, де він 2 години повільно вмирав, а потім приїхала слідча, яка констатувала раптову смерть. Не вбивство, а раптову смерть, хоча бачила стерті коліна, руки, гематоми на тілі та порізи на обличчі. Я сиділа в цій лікарні серед ночі та дивилася на батька, який ридав у коридорі, говорячи, що Вадим не загинув під Мар'їнкою, а загинув тут, у Києві. Загинув жахливою смертю, написала подруга військового. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.